Близько 300 віз видають в угорському консульстві в місті Берегово щоденно. Охочих поїхати в сусідню країну з кожним роком тільки більше. Тим часом у дипломатичній установі всіляко цьому сприяють, каже генеральний консул. З 2003 року венгерські представительства видали майже 2 мільйони віз для українських громадян. Точно скажу, 1 мільйон 911 тисяч 676 виз мы видали за этот период. Я могу сказать, что динамика растет. Також 2003 року закарпатцям, які живуть в 50-кілометровій зоні, видали 300 тисяч віз малого прикордонного руху. У порівнянні з іншими консульськими закладами угорські, за статистикою, найгуманніші, адже тут відмовляють лише близько 2% громадян. Тоді як Чехія та Польща повертають документи на отримання віз більш ніж 7% українців. Мы за этот период убедились в том, что украинские граждане законослушные люди, и очень большой процент честно выполняет свои долги за границей, не нарушают шенгенские правила, поэтому можем себе позволить мало отказов делать. Більше половини українців візи отримують безкоштовно, тобто не сплачують візовий збір. До цієї категорії відносяться діти, студенти, пенсіонери та ті, хто регулярно бере участь у міжнародних заходах та програмах наукового та культурного обміну. Також українці можуть отримати і безкоштовну угорську національну візу. Для цього громадянин повинен отримати запрошення від угорської організації, підприємства чи установи. Венгрія і до сих пор зробила все, що змогла. Но есть для нас, конечно, общие европейские шенгенские правила, которые должны соблюдать. Венгрия для украинских граждан сделала так называемую национальную визу бесплатным. Наразі тривають перемовини між Угорщиною та Україною щодо відкриття нових пунктів пропуску та збільшення годин роботи вже існуючих. Звісно, ми за те, щоб як можна більше українців могли їхати за границю. Поэтому хотели бы создать лучшие условия и на границах. И в начале следующего года откроем новый пропускной пункт в Виноградовском районе около села Великий Баладь. У угорському консульстві кажуть, їх країна зацікавлена у впровадженні безвізового режиму України з ЄС. Тим часом протягом багатьох років максимально сприяють розвитку культурних зв'язків між нашими державами.